України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. В останню путь у Переяславі попрощалися з убитим 5-річним Кирилом. Тим часом слідство перекваліфікувало справу на яку? Перші домовленості, що заявив та з ким зустрівся президент Володимир Зеленський під час першого закордонного візиту. Ненаситний монополіст. Кабмін планує знизити тарифи на газ. Наскільки та за якою формулою? Усі у військкомат на Черкащині. Комісари влаштовують рейди на призовників та роздають повістки просто на вулиці. Для чого облави? У Переяславі Хмельницькому сьогодні попрощалися із 5-річним Кирилом Тлявовим. Хлопчик загинув від кулі поліцейських. Трагедія сталася 31 травня. Патрулі в нетверезному стані стріляли по пляшках і поцілили в голову дитині. 3 червня Кирило помер у лікарні. На подвір'ї, де мешкав 5-річний Кирило, не проступитися. Попрощатися з малюком прийшли сотні переяславців. Сльози та скорбота. Швидко викликають родичам хлопчика, батьків тримають під руки, бабусю відкачують у машині. Труну з дитиною до цвинтаря несуть на руках. Процесія розтяглася майже на кілометр. З букетом троянд в останню путь Кирила проводжає одна людина в поліцейській формі. Заступниця начальника управління Нацполіції Київщини Майя Бреславська. Ніхто не повноважував. З батьками я спілкуюсь. Відтоді, як виникла ця ситуація, і вони мене запросили бути. Остання панахида і проповідь священника. Панотець теж не стримує сліз. Це горе колихнуло не тільки якусь, знаєте, окрему купку людей. Не тільки наше місто, а, напевне, всю нашу країну. Частина обурена, частина співчуває, частина разом співстраждає людей. Тому що то є велике горе. Я не знаю, кожен тут з вас, хто стоїть, в тому числі і я, це не так просто тут стояти навіть. 5-річний Кирило Тлявов загинув від кульового поранення в голову. У вбивстві малюка підозрюють двох поліцейських, які заради розваги гатили з вогнепальної зброї по пляшках і влучили в дитину, яка гралася неподалік. Злочин викликав хвилю протестів у Переяславі Хмельницькому та по всій країні. Люди вимагають справедливо покарати винних. Доказать не доказано. То есть, в принципе, все противозаконные действия выполнены уже, оружия нету, в отказ пошли. Все, попробуйте теперь доказать. Кто на себя будет клепать, что я убил человека? Наразі підозрюваним колишньому співробітнику ДАІ Володимиру Петровцю та екс-беркутівцю Івану Приходьку суд обрав арешт на 2 місяці без права застави. Зброю, з якою вбили дитину, і досі не знайшли. Усі докази у справі правоохоронців збирають детективи Державного бюро розслідувань. Нині кримінальне провадження кваліфікують за статтею «Умисне убивство». Максимальне покарання – довічне ув'язнення. Ігор Левинок, Геннадія Нікієнко. Подробиці телеканал «Інтер». За дії підлеглих – політична відповідальність. Звільненого з посади начальника поліції Київщини Дмитра Ценова відправлять на Донбас. Про це сьогодні заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. У відомстві вважають, що керівництво поліції Київської області приділяло недостатньо уваги роботі з кадрами. Затримані, а на даний час вже обрано міру запобіжного заходу поліцейським. Це особи, які в силу виконання своїх повноважень обізнані з поводженням, з наслідками застосування зброї. І це найважливіший момент. Наступне. Вивченням місця події, проведеним оглядом, вивченням всієї обстановки, яка відбувалась, а також з показань свідків було зроблено висновки чіткі про те, що підозрювані розуміли і усвідомлювали напрямок, можливу траєкторію, а також знали, що в цьому місці знаходяться діти. День одного закону у парламенті. Сьогодні продовжили розглядати поправки до законопроекту про тимчасові слідчі комісії. Як працюватимуть в ТСК за новими правилами та чи підтримують народні обранці такі зміни, дізнавалася Ксенія Барвіненко.
Не більше як сотня депутатів у залі та спорожнілі кулуари. Середу в парламенті нардепи вже давно сприймають як напіввихідний день. Тож результатів від голосування годі й чекати. На розгляді законопроект про тимчасові слідчі комісії. Сьогоднішній день в парламенті середа. Це день, коли рідко відбуваються позитивні голосування, тому буде йти процедура, щоб дотягнути до четверга, і завтра відбудеться голосування по ньому. І я сподіваюся, що воно буде позитивним. І я сподіваюся, що президент Зеленський підпише цей закон, і ми врешті-решт матимемо те, що приймалося вже колись в парламенті, ветувалося попередніми президентами. Очевидно, такий розгляд неефективний. Очевидно, правки ці ставляться для того, щоб попіаритися, а не для того, щоб їх прийняти. Більш того, з усіма авторами правок уже на комітеті була проведена робота, роз'яснення, чому вони підтримані, чому ні. І у автора має бути не просто позиція, а давайте проголосуємо ще раз мою правочку, а аргументи. До законопроекту подали майже 8 сотень поправок. Сьогодні встигли опрацювати близько 700. Члени профільного комітету зазначають, більшість зауважень суто технічні, тож обговорювати нема що. Тут не було взагалі предмету дискусії. Всі поправки, які подавались, я б їх відніс більш до такого технічно-організаційного плану. Дискусійного, якогось ідеологічного і так далі. Там взагалі нічого немає. Хочу нагадати, цей законопроект дуже якісно готувався протягом декількох років попередніх. Над ним працювало багато депутатів. І це вже просто ми його приймаємо дещо з запізненням. А він, повірте мені, був готовий вже дуже давно. Голосувати документ планують уже завтра. Фракції нібито готові підтримати законопроект. Не може бути непідконтрольних суспільству, людям, закону посадових осіб у державі. Це взагалі нонсенс, коли президент, його неможливо притягнути до відповідальності. Це нонсенс, коли парламент не має можливості вплинути і захищати інтереси українців. Тому треба скоротити чисельність парламенту до 250 чоловік, але водночас дати інструменти парламентського контролю і механізм імпічменту президента України. В опозиції кажуть, законопроект дозволить розпочати процедуру імпічменту, зокрема, створювати спеціальні слідчі комісії та запрошувати спецпрокурорів, аби проконтролювати роботу глави держави. Цей документ ЦСК, воно відкриває шлях до імпічменту. І якщо президент хоче, щоб був реальний механізм імпічменту, то він повинен підписати. Ми за цей законопроект проголосуємо, ми підтримуємо, тому що чим завершились всі ТСК, які існували в парламенті. Останні, ви пам'ятаєте, найбільш гучна справа – вбивство активістки Гандзюк. І от чим завершилось? Побалакали, попіарились і все. Тому ТСК повинна мати права, вона повинна мати можливість заставити правоохоронні органи виконувати рішення. Нехай вона буде розглянута професійно, буде професійна дискусія, але це повинні бути права. І в тому числі по імпічменту президента. Утім, деякі депутати вважають, що ні закон про тимчасові слідчі комісії, ні закон про імпічмент, який вчора в парламенті навіть не внесли до порядку денного, не дієві. Насправді, обидва законопроекти, обидва прописані так, що процедура імпічменту президента, вона майже неможлива. Вона настільки складна, настільки багатоступнева, що вона нереальна. В тому числі той, що подав президент зараз, і той, що і система через спеціальну слідчу комісію, спеціальну тимчасову комісію. Завтрашній проект по тимчасовим слідчим комісіям, я думаю, що має всі шанси все-таки бути проголосований. Якщо він буде проголосований, то парламент отримає, майбутній парламент, уже не цей безумовно, отримає нові інструменти для контролю над майже всіма органами державної влади, над спецслужбами і тому подібними речами. Та не імпічментом єдиним. Законопроект про ТСК дасть нардепам, членам комісії, докази, які зможуть використати і правоохоронці під час розслідування. Адже тимчасові слідчі комісії працюють наразі як дорадчий орган. Зараз, на жаль, ми дуже обмежені в наших повноваженнях. І завдяки цьому закону наступне скликання отримують той інструмент, який допоможе слідчим комісіям вирішувати велику кількість питань в інтересах країни. Це можливість залучити людину, це можливість дійсно отримати інформацію, яку ми хочемо, це можливість привести будь-кого на комісію і отримати ту інформацію, яку потрібно для вирішення питань. Наявність цього закону дає комісіям чіткі повноваження, і я би навіть сказав,
не дозволяє жодному посадовцю ігнорувати вимоги парламентарів, звітувати перед комісіями, бо звіт перед комісіями – це фактично звіт перед людьми, перед представниками людей. Звісно, дуже важливо, кого делегуватимуть люди до Верховної Ради. Якщо тут далі буде більшість корупціонерів, ніякі комісії нічому не допоможуть. Одразу після голосування за закон про ТСК нардепи планують взятися за зміни до Виборчого кодексу. Там понад 4000 поправок. На його розгляду депутатів фактично лишилося 3 тижні до парламентських виборів. Ксенія Барвіненко, Юлія Жешко, Володимир Самченко, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер». Соціологи опублікували результати останнього дослідження щодо парламентських виборів. Якби голосування відбулося наступної неділі, до Верховної Ради пройшли би 5 партій. Про це йдеться у висновку соціологічної групи «Рейтинг». Більше у нашому матеріалі. Якби вибори до Верховної Ради відбулись у найближчу неділю, 5-відсотковий бар'єр подолали б 5 політичних сил. Про це свідчить дослідження «Моніторинг електоральних симпатій українців», проведене групою «Рейтинг». За даними соціологів, найбільше симпатиків у партії президента Володимира Зеленського. За «Слугу народу» готові віддати голоси 48% респондентів. Майже 11% набрала б опозиційна платформа «За життя», 7,8% у партії Петра Порошенка, «Європейська солідарність». «Батьківщина» доле 7-відсоткову відмітку і замикає п'ятірку партія «Голос» Святослава Вакарчука з показником 5,6%. Новий ринок електроенергії, перевірка звітів «Нафтогазу» та стримування ціни на газ. На сьогоднішньому засіданні Кабміну обговорили блок енергетичних питань. У чому урядовці дійшли згоди, знає Лариса Зубенко. Попри порядок денний, сьогоднішнє засідання уряду Володимир Гройсман відкрив заявою про смерть 5-річного хлопчика від рук поліцейських. Прем'єр запевнив, убивці мають бути покараними, незважаючи на звання та посади. Тієї ж думки і Арсен Аваков. У спілкуванні з журналістами міністр внутрішніх справ повідомив, що не йтиме у відставку. А для неупередженого розслідування Нацполіція передала всі матеріали справи в Державне бюро розслідувань. Справа честі для всіх абсолютно, щоб ті, хто це скоїв, не люди. Були покарані і отримали найвищий ступінь міри покарання, яка передбачена сьогодні українськими законами. Єдине, що просто шкода, що цієї маленької дитинки вже просто не повернеш. І навіть і слів не вистачає про те, щоб сказати, наскільки це глибока-глибока трагедія для кожної людини. Вчора я провів зустріч з родиною загиблого хлопчика. Люди прагнуть того, що і я прагну – відповідальності, справедливості. І ми наполягаємо на тому, щоб ця справа дійшла до суду в найкоротший термін, і відповідальність цих осіб була по вищій шкалі відповідальності. Далі питання енергетичного блоку. У Кабміні планують створити робочу групу, до якої увійдуть представники Рахункової палати, Фіскальної служби та нардепи для перевірки ціноутворення в «Нафтогазі». За словами прем'єра, монополіст штучно підвищив тариф на газ, тож компанію зобов'яжуть знизити його для населення в липні до 7700 гривень. Для порівняння, зараз у деяких регіонах вартість блакитного палива сягає 8800 гривень. Дискусію також викликала тема нового ринку електроенергії. Його мають запровадити згідно з міжнародними зобов'язаннями України. В уряді сподіваються, що разом із змінами вдасться реформувати галузь і, як результат, здешевити електрику. В процесі впровадження я хочу, щоб ми позбулися декількох речей. Перше – ліквідувати Роттердами з плюсами, з мінусами і так далі. Це перше, має бути ліквідована ця формула. Друге – рішенням, яке прийме уряд. І ми будемо звертатися і звертаємося до Національної комісії регулювання, яка не підпорядкована уряду, але регулює ринок, забезпечити не зростання цін електроенергії для населення і, увага, для промисловості, для того, щоб українська промисловість була конкурентною.
Натомість представник президента Володимира Зеленського в уряді Андрій Герус із позицією Кабміна не погоджується. Вчора Кабмін отримав лист від Національної комісії у сфері енергетики, де комісія повідомляє, що в разі прийняття постанови в такій редакції тарифи на електроенергію для непобутових споживачів зростуть на 40-50%. Непобутові споживачі – це бюджетні установи і водоканали, метро, малий, середній, великий бізнес. Це всі, окрім населення. Очевидно, що це потім перекладеться на населення і такий стрибок ціни буде мати дуже негативні наслідки для української економіки. Відповідно до закону, новий ринок електроенергії має запрацювати в Україні з 1 липня. Окрім питання тарифів, уряд також ухвалив подання на звільнення 13 очільників облдержадміністрацій. Рішення має ще затвердити Володимир Зеленський. Лариса Зубенко та Богдан Саврудський. Подробиці телеканал Інтер. Президент Європейської ради Дональд Туск і президент України Володимир Зеленський підтвердили, що саміт Україна-ЄС відбудеться 8 липня в Києві. Глава держави завершив перший офіційний візит до столиці Євросоюзу. Про що говорили, дізнаємося від Олени Абрамович. Очільники Єврокомісії, Європейської ради, дипломатичної служби ЄС та НАТО Володимир Зеленський провів зустрічі з усіма головними дійовими особами Брюсселя. Зустрічали його тепло, з обіймами. Українська тема – одна з головних у ЄС останні 5 років, і тут хочуть пересвідчитися, що новий український лідер підтримує визначений раніше курс. Для мене дуже символічно та дуже важливо, що мій перший закордонний візит відбувся саме до Брюсселю, до інституції Євросоюзу. Цими днями я відчув, що зустрічаюся з друзями та партнерами. За підсумками моїх зустрічей можу впевнено сказати, що Європейський Союз залишатиметься надійним партнером України на шляху створення нових історій успіху. Поговорили про економічну співпрацю, про майбутній саміт Україна-ЄС, не оминулий ситуації на Донбасі та стану виконання Мінських угод. Ми засуджуємо рішення Федерації надати російське громадянство українцям на Донбасі чи в Криму. Це порушує Мінські домовленості. І ми продовжуємо закликати до негайного звільнення українських громадян, незаконно утримуваних у Росії та на анексованому півострові, включаючи 24 українських моряків. Туск запевнив, ЄС і далі надаватиме Україні підтримку – консультативну та фінансову. Зустріч з очільником Євроради була останньою у візиті Володимира Зеленського. А напередодні, після відвідин Єврокварталу та штаб-квартири НАТО, він поспілкувався із президентом Польщі. Ми говорили про складні історичні проблеми. Я вірю, що президентська група експертів, яка була створена очільниками Польщі та України, могла б зустрітися і активно обговорити проблеми в наших двосторонніх відносинах і відновити дух правди. Ми сподіваємося на примирення та активну співпрацю. Після зустрічі з польським президентом Володимир Зеленський разом з ним вирушив на прийом від американського посольства. Там мав розмову з старшим радником та зятем президента США Джаредом Кушнером. Кажуть, спілкувалися на різні теми – від питань безпеки до енергетики. А ще несподівано зустрівся із прем'єром Грузії Мамукою Бахтадзе. Виявилось, вони поселилися з ним в одному готелі. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейський про телеканалу Інтер. Пентагон заявляє, як і раніше, зацікавлений у наданні військової допомоги Україні, і зміна влади в державі не вплине на це рішення. Про яку зброю і які бюджети йдеться, усе знає Дмитро Онопченко. На 2020 рік у військовому бюджеті Америки передбачено 250 мільйонів доларів для військової допомоги Україні. Цей бюджет формувався ще до президентських виборів, тому від Пентагона у Києві хотіли почути запевнення, що зміна влади в країні не позначиться на військовому співробітництві зі Сполученими Штатами. І такі запевнення зараз пролунали від чиновника, який у Міноборони США, за його словами, контролює одночасно 14 тисяч військових контрактів у 185 країнах світу, генерала Хупера. Ми дуже зацікавлені в сприянні новій українській владі, як було і за попередньої адміністрації, в упорі тій агресії, з якою вони мають справу. І ми працюємо над тим, щоб надати зброю, про яку вони просять, і над організацією тренінгів для української армії. Багато країн-партнерів закуповують зброю США власним коштом. Але для України Конгрес щорічно закладає ще й допомогу, до того ж вона зростає. У 2019-му це було 200 мільйонів, на наступний рік запланували на 50 мільйонів більше. І політика Пентагону сьогодні така, що будь-яку зброю, яка потрібна не для нападу, а для самооборони, можуть доправити Києву на його прохання.
Більшість безплатно, за рахунок військового бюджету США, частину Київ таки має придбати. Перелік на 2020-й все ще узгоджують. І тут генерал Хупер закликає всі країни-партнери США, зокрема й Україну, подумати передусім не про цей перелік, а про політику країни в цілому. Адже від того, в якому напрямку вона рухатиметься, і залежить, яка американська зброя їй потрібна. Зброя – це інструмент політики. Ми прекрасно розуміємо її важливість як для економіки, так і для національної безпеки, але насамперед – для політики. Ми співпрацюємо з країнами-партнерами, щоб досягти спільних цілей у сфері безпеки, але при цьому ми повинні бути впевнені, що все надане озброєння буде використане з відповідальністю. Консультації і щодо цієї оборонної політики, і щодо того, яка саме зброя необхідна Україні, а за моєю інформацією, у планах на наступний рік ще й нова партія джавелінів, Штати продовжать тепер уже з міністром оборони, якого призначить нова владна команда. І запевнені у тому, що її зміна на військовому співробітництві не позначиться, від Вашингтона дійсно чекали. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Працівники військових комісаріатів почали роздавати повістки просто на вулиці. Щодня вони проводять рейди. Тільки в Черкасах під час останнього призову від служби у війську ухилилися більше як 18 тисяч молодих людей. Докладніше Станіслав Кухарчук. Що у нього тіже за руку? Не трогай! Тихо. Ось так із бійками та скандалами працівники Херсонського військомату відловлюють недобросовісних призовників на прохідній суднобудівного заводу. Від самого ранку військові та поліція чатують на чоловіків, щоб вручити їм повістки. Мало не щодня подібні рейди проводять і в Черкасах. Але ті, хто воліє ухилитися від строкової служби, про це теж знають. Існують групи в Вайбері, які вони зразу скидають, що приїхали з військомату, вони поховалися, попрятались, і ти їх просто не знайдеш. Це рейд по одному з міських оптових ринків. Військові виглядають хлопців не старших за 27. Проте щойно люди у камуфляжі з'являються на базарі, потенційні призовники одразу зникають. Ось цього хлопця зупинили випадково. Йому 23, в армії не служив, медкомісії не проходив. З'ясувавши це, представник військомату виписує і вручає повістку. Дане вже кримінальний. Щасливої дороги. Новобранців шукають скрізь. На ринках, підприємствах, навіть у розважальних закладах. Та ставлення як у місцевих жителів, так і у самих призовників до таких методів неоднозначне. Це свавілля, це свавілля, ганьба, ганьба Збройним силам України, ганьба, ганьба, ганьба вам! Це батько хлопця, якого військові піймали напередодні. Чоловік обурений, каже, сина силою заштовхали в машину, забрали телефон і повезли у військомат. Він запевняє, якби повістку прислали, як годиться, додому, хлопець прийшов би. На установці отак людину згребли, на домі торговлі вийшов, людина йшла на роботу. Працює в охоронній фірмі, шов по формі, одітий. Я не знаю, як це просто називається. У комісаріаті пояснюють, хлопець призивного віку і за законом мав сам прийти на медкомісію. Та як виявилось, повістку йому слали ще з 2014-го. І батько про це знав. В Польщі повідомлено батька. Ось дивіться запис. Так він був в Польщі. Вам повідомляли? Повідомляли. Ну, що ви тепер нам розповідаєте, що вам нічого не вручали? Хлопець пройшов медкомісію і тепер піде служити. А таких бігунів тисячі, запевняють у комісаріаті. Більше 25 тисяч направлено повісток, починаючи з початку призову, тобто виклику на медичну комісію. На сьогоднішній день 18 тисяч не з'явилося. У військкоматі пояснюють, такі рейди проводять, щоб не відкривати кримінальних проваджень щодо призовників. Мовляв, краще на вулиці вручити повістку, ніж потім подавати в розшук. А свідоме ухилення від строкової служби карається в Україні до 3 років позбавлення волі. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер». На позачергових виборах до Верховної Ради Одесу, зокрема, представлятиме Віктор Баранський. Так вирішили на народних зборах Київського району міста. Тут Баранський працює 4 роки як депутат Одеської облради. У політика є багато напрацювань. Десятки тисяч людей отримали допомогу від його
благодійного фонду та сприяння від самого депутата. На зустрічі опозиціонера підтримали ветерани та діти війни, чорнобильці, багатодітні сім'ї та представники громадських об'єднань. Дане видвіження я сприймаю як велику відповідальність перед людьми, які прийняли це рішення. І я буду робити все для того, щоб оправдати їх очікування, для того, щоб реалізувати ті цілі і задачі, які вони мені сьогодні поставили. Я думаю, що ми зможемо зробити намного-намного більше, і Київський район стане образцовим районом не тільки міста Одеси, а й України в цілому. Національна комісія з держрегулювання в галузях енергетики та комунальних послуг має компенсувати понад півмільярда гривень газорозподільним компаніям. Таке рішення ухвалив апеляційний адміністративний суд, докладніше у наступному матеріалі. Постачай, якщо зможеш. Збитки в мільярд гривень і необґрунтовані занижені тарифи на розподіл газу. Більше 4 років цей тариф, по суті, не пересматривався. І сьогодні у нас на підприємстві катастрофічна ситуація із безкінечним відтоком кадрів і з невозможністю нормально проводити експлуатаційні роботи. А значить, і справність мереж під загрозою. Виділених НКРЕКП коштів на технічне обслуговування газорозподільних мереж не вистачає. Тих коштів, які нам виділяються регулятором, близько 11 мільйонів, їх недостатньо для того, щоб можна і ці мережі підтримувати в належному стані. Однак бракує не тільки фінансів, а й фахівців, переконують оператори ГРМ. Згідно з останнім перерахунком тарифу, середня зарплатня працівника компанії не перевищує 4,5 тисяч гривень. Але як тільки вони дивляться і узнають, яка заробітна платня, вони тихенько собі йдуть. Але ситуація, яка склалася на сьогодні, може призвести до того, що нікому буде обслуговувати розподільчі мережі. Стан, який з кожним роком все гірше, аж ніяк не стає краще. Ми поставляємо природний газ до споживачів 17 міст, 58 селищ міського типу, 761 селу, більше 211 підприємствам. Вирішити проблему може новий тариф на послуги операторів газорозподільних мереж. Наразі в кожній платіжці 8% від суми спрямовують на утримання та обслуговування мереж. 92% в этой структуре мы не имеем отношения. Имеет отношение только НАК «Нефтегаз». И у меня возникает вопрос, опять-таки, к национальной комиссии. Почему дочерним структурам НАК «Нефтегаза», в данном случае «Харьковтрансгазу», в нашей области, Харьковской, можно пересмотреть тариф и увеличить его больше, чем в 13 раз? Переглянути тариф представники компанії вимагали неодноразово. В Європі, до прикладу, тариф на розподіл газу втричі вищий українського. Там цей тариф середньозвішено складає 20-30% в структурі ціни на газ. Ми ні в коєму випадку не говоримо повишати ціну на газ. Ми говоримо пересмотрети структуру цієї ціни, в якій ми сьогодні займаємо 8%. Збільшити цей показник у комісії вирішили ще торік, однак опублікувати постанову чомусь не поквапилися. Формально постанова принята, но в действие она не запускалась. При этом на вопрос, обращалась ли НКРЕ в газету с вопросом, почему не печатается, ответа так и не поступает. Все были расчеты поданы, и госпожа глава комиссии Кривенко говорила о том, что она полностью всецело поддерживает и готова комиссия установить тариф. Це постановлення, хоч воно і там, по-моєму, півгода не печаталось, вже тягнулись час. В декабрі місяці воно було напечатано. Сьогодні іюнь у нас. Через відсутність остаточного рішення компанія подала до суду. Справу розглянули в кількох інстанціях. Остаточний вердикт – встановити справедливий тариф і компенсувати облгазу збитків півмільярда гривень. І зобов'язав регулятора передбачити в тарифі компенсацію ВТВ, виробничо-технологічних витрат і нормованих втрат за період 2014-2018 року включно на суму майже 600 мільйонів гривень. Однак чи компенсує Нацкомісія збитки, поки що невідомо. Та й тарифи в платіжках досі не переглянули. Оксана Григорєва, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер».
Безстрокове голодування у тюрмах Греції, ув'язнені за контрабанду та незаконне переправлення мігрантів-моряки майже тиждень, як відмовилися від їжі. Серед них більше ніж 180 українців. У такий спосіб бранці оголосили бойкот нещодавнім змінам у грецькому законодавстві з морського права. Зі слів наших моряків, масове голодування розпочали у щонайменше 4 в'язницях країни. Законна поправка до закону. По одній третій ми повинні були сидіти, одну третю від срока. Зараз зробили 3/5 від срока. Це виходить на 4 роки більше сидіти. Через що і з'явилася голодовка, тому що закони повинні в лучшу сторону помінятися, а вони в хужу, ужесточились наоборот. Деякі тюрми в суботу почали голодування, а деякі тюрми почали в понеділок. Тут українців запасів взагалі ніяких немає. Ніхто не харчується, на других тюрмах, кажуть, навіть і кухні закриті, тобто не вийшли на роботу робітники. Чому на Рівненщині місцеві селяни повстали проти агрофірми? Про це після реклами. Дочекайтеся.
Дитсадок і початкова школа побудовані з нуля. Під Харковом місцеві жителі сподіваються вже наступного року повести своїх дітей у новий навчальний заклад. Після багатьох років очікування за підтримки обласної влади будівництво таки розпочали. Наші кореспонденти перевірили, як просуваються роботи. Ці кадри ми знімали торік у грудні. Жителі селища Пісочин прийшли подивитися, як зводиться дитсадок і початкова школа в їхньому мікрорайоні «Надія». Мами малюків із навколишніх будинків записалися в чергу до нових груп, тільки-но тут почали рити котлован. Одні з перших, як узнали одразу. Нашому району, звісно, дуже потрібен садик, школа, тому що у нас нічого немає, дуже було б добре. Ждемо з великим нетерпінням. Як просуваються роботи, перевірити у грудні приїздила і очільниця області Юлія Світлична. Вона зазначила, що цей заклад не останній. Обласні чиновники реконструюватимуть і зводитимуть школи та садочки і надалі. Сьогодні будівля триповерхового корпусу вже накрита дахом. Робітники перейшли до внутрішніх робіт. Розміри робимо. Ну, розміри, виходить, кусочку, щоб виложити повністю стіночку. Майстри зводять перегородки та прокладають комунікації. Монтується обладнання вентиляційне. Навіть встигли розпочати роботи з внутрішнього оздоблення. Зараз ми знаходимося в приміщенні майбутнього актового залу. І позад мене буде розташована радіорубка, ліворуч сцена і розміщені крісла. У корпусі, де розмістять класи початкової школи, залишилося звести ще один третій поверх. Замовники вже вибирають колір кахелю та фарби для стін. Бо ж це для своїх дітей у садку та школі, на які чекали багато років. Дуже велика потреба. Будівництво ведеться у центрі мікрорайону «Надія», селище Пісочин. Тут дуже багато малечі. І, крім того, прилеглі території приватного сектору теж розраховують на те, що діти можуть піти в школу, не потрібно кудись їхати. Самій громаді таке будівництво не під силу. Пісочинська селищна рада спромоглася знайти лише чверть від необхідної суми. Ще частину дали районні та обласні бюджети. Решту, 60 мільйонів, чекають від Державного фонду регіонального розвитку. Якщо кошти надійдуть вчасно, діти сядуть за парти вже наступного року. Світлана Шикеро, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харківська область. На Рівненщині селяни повстали проти місцевого аграрія. Люди обурені, що агрофірма, яка орендувала у них землю, шкодить їхньому здоров'ю. Мовляв, після оприскування посівів хворіють і дорослі, і діти. Ситуацію з'ясовувала Сніжана Сидорук. Надія Бартош із села Пухова розповідає, усі троє її дітей майже одночасно почали кашляти. Діти хворіють. Кашель почався. Зараз мої діти знаходяться на амбулаторному домолікуванні. Люди переконані, все це через оприскування полів, яке проводить місцева агрофірма. Був запах страшний. Геть тягнуло світи з поля сюди до нас. Да, в обідню пору. Кашля, і всі от захрипає горло, і так виходить. Зі схожими симптомами лише за травень до місцевої лікарні звернулося 40 дітей і стільки ж дорослих. Щоправда, без відповідних експертиз лікарі не можуть пов'язати захворювання саме з обробкою полів. Це симптоми, які підходять під різні захворювання, і під алергічні захворювання, і під вірусного збудника, а також можуть бути викликані дією хімічних речовин. Щоб це підтвердити, ми повинні зробити лабораторні аналізи, але, на жаль, у нас в лікарні такі аналізи не проводяться. У сусідньому селі Волошки техніку, яка приїхала кропити поля, люди просто заблокували. Звідси до хат менше, ніж 20 метрів. Трактор кропив, бачите, де я живу, де люди живуть. Люди скаржаться, про оприскування їх ніхто не попередив. Ось автомобіль. Поїхала. Ось машина, поївна бочка. Сказали, що в бочці нічого немає. З неї витікає просто яд. На місце викликали поліцію. Надійшло два повідомлення від жителів села Волошки Рівненського району про те, що агрофірма оприскує поля надто близько до житлових будинків. За цими обома фактами триває досудове розслідування за частиною першої статті 239 Кримінального кодексу України, тобто забруднення або обсування земель. Втім, у поліції кажуть, довести провину агропідприємства складно. І з цим погоджуються в Держпродспоживслужбі. Утім, наголошують, кропити поля близько до людських помешкань заборонено. Між обробленим полем і межою житлової забудови повинна бути санітарна зона. Тобто, якщо в нас є наземний спосіб обробітку штанговий,
то санітарна захисна зона повинна бути до межі житлової забудови 300 метрів. Агрофірма, яка орендує паї в селах Рівненського району, підтвердили. Напередодні поблизу волошок поля таки обробляли, але, запевняють, розприскували гербіциди, сертифіковані в Україні. Зараз ведеться внутрішня перевірка компанії з приводу наявності фактів порушення. Техніка працювала нашого підприємства. Так. Що, як було, чи було в той час дотримано температурні режими, але може і працювати і в денну пору за умови показників температури, вітер. В агропідприємстві пообіцяли селянам заплатити за шкоду у разі, якщо їхню провину доведуть. Тим часом у селах поблизу Рівного люди налаштовані рішуче. Техніку з хімікатами, кажуть, і надалі з паїв виганятимуть. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. Американські сценаристи прикували увагу всього світу до найбільшої ядерної катастрофи планети в Чорнобилі. Як наслідок, іноземні туристи почали жвавіше цікавитися українською зоною відчуження. Їхніми враженнями цікавилася Ольга Жидецька. Маю приємність повідомити, що ситуація в Чорнобилі стабільна. У плані радіації мені сказали, що це як зробити флюорографію. Ні, Чорнобиль палає. Мільйони глядачів по всьому світу побачили чорнобильську трагедію саме такою. І тепер сотні закордонних туристів прагнуть на власні очі подивитися на місце, де 33 роки тому сталася трагедія, яка скалічила долі десятків тисяч людей. Туристичні агенції відзначають, іноземців, охочих відвідати Прип'ять, побільшало чи не удвічі. Чорнобиль – це таке місце, яке з одного боку отмережує, а з іншого викликає захват. Ви бачите, як природа відновлюється і відвоює свою територію. І це практично єдине місце в Україні, де ви справді можете зануритися в атмосферу СРСР. Іноземні гості боязко вимірюють радіаційний фон дозиметром і з захватом спостерігають, як гід демонструє особливості радянського побуту. Щоб отримати газовану воду, кладете сюди монетку, натискаєте кнопку і берете склянку. Випивши, ставите назад, щоб інша людина теж могла скористатися нею. Туристів приголомшує і монументальність споруд, повишених людьми після вибуху на реакторі, що стримував вбивчу силу мирного атома. Це неймовірно. Коли бачиш ці порожні будівлі, таке враження, ніби спілкуєшся з людьми, які жили тут. Розумієш, що вони відчували, тікаючи звідси. Та найбільше дивує природа, яка клаптик за клаптиком відвоює покинуту людьми територію. Дуже сюрреалістично споглядати цей ізольований світ, де природа руйнує будівлі, дороги, де все просто розпадається на частини. Екскурсійний тур у законсервоване Чорнобильською катастрофою минуле триває цілий день і об'єднує відвідини Прип'яті та місцевості, де радіаційний фон безпечний для людини. Наприкінці – обов'язкове вимірювання отриманої дози опромінення. Як показують прилади, загрози здоров'ю вона не становить. Дуже добре. Мої вітання. Ви в нормі. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер». Ще кілька зупинок і Українам. Світове прощальне турне групи «Кіс» триває. Напередодні легенди глем-року дали концерт у Берліні. Серед глядачів була і Тетяна Логунова. На який концерт чекають черги фанів, здогадатися неважко. За футболками з назвою улюбленої групи, перуками та розфарбованим обличчям. Дехто, щоб прийти на останній концерт «Кіс» при повному параді, на зовнішній вигляд витратив більше, ніж на квиток. Ми готувалися кілька місяців. На все витратили десь по 150 євро. На одяг, взуття, на підборах. До слова, ходити на них не так і важко. А ця пара намагається пригадати, на скількох концертах групи вже побувала. 19, а може й 20. Ми тут трохи старші, то вже багато що бачили. Я їхній фан з першої ж хвилини. Вони особливі, не схожі на інших. Костюми, макіяж, шоу. Ну і, звісно, музика. У них не класичний хард-рок, а власний неповторний стиль. «Кіс» не підвели. Кілька годин шоу з феєрверками, спецефектами та найкращими композиціями за 46 років музичної кар'єри. Щоб попрощатися з фанами, музиканти обрали 20 хітів. Ще один виступ у Німеччині, далі Швеція, Фінляндія і Україна. Під час світового прощального туру «Кіс» приїдуть і до Києва. Це буде перший і останній концерт легендарної групи в Україні. До Києва «Кіс» привезуть таке саме шоу. Разом з музикантами приїде професійна команда, майже сотня людей і 20 вантажівок з обладнанням. Українські фани вже чекають з нетерпінням.
бігу, запрошую всіх друзів і своїх друзів, і сусідів своїх, і артистів, всіх приглашаю біжати і смотреть на легенд рока. Всі думають, Дима Каліденко – це жу-жу-жу, жа-жа-жа, пісеньки дитячі. Нет, я фанат рок-групи. Я поклонник рок-музики. А группа KISS – это один из коллективов, с которых ну, вот все начиналось. Ну, если не все, то как минимум одно из направлений рок-музыки, так называемый глэм-рок, они, во всяком случае, были первыми, кто размалевал свои лица, кто вытворял какие-то несусветные вещи на сцене, у кого было большое шоу, костюмированное и так далее. Ну, то есть они, это что-то такое, вот как бы даже если ты не являешься поклонником группы KISS, то тебе все равно, ну вот как на события, как на классику, да, тебе надо пойти. Піти 16 червня на стадіон Олімпійський. Тетяна Логунова, Наталія Шумакова, Павло Лисенко. Подробиці, телеканал Інтер. Як західні лідери відзначають річницю висадки військ у Нормандії під час Другої світової, якого лиха наробив смерч у Німеччині, де шукати щасливі цифри, аби виграти в лотерею? Про це і не тільки далі в нашому огляді. 75-ту річницю висадки союзних військ у Нормандії почали відзначати світові лідери. Церемонію вшанування провели у британському Портсмуті. Звідти 150-тисячна армія 5 червня 44-го рушила на інший берег Ла-Маншу і ступила на континент наступного ранку. На урочистості з нагоди пам'ятної дати прибули королева Єлизавета ІІ, Дональд Трамп, очільники держав, які брали участь в операції, та німецька канцлерка Ангела Меркель. Водночас, власне, у французькій Нормандії 300 парашутів шутистів відтворили історичну висадку десантників. На заході Німеччини вирував потужний смерч. Вихор діаметром майже 100 метрів зафільмували очевидці. Найбільша лиха стихія наробила в містечку Бохольд на кордоні з Нідерландами. Вітер понівечив з десяток автомобілів, позривав дахи з будинків, повалив дерева. Німецькі ЗМІ повідомили, одна людина отримала незначні ушкодження. Торнадо в країні трапляються рідко. В американському штаті Коннектикут планер, невеликий літак без двигуна, врізався в будинок. У помешканні жінка з двома дітьми саме дивилися телевізор. Вони не постраждали. Пілот зазнав незначних ушкоджень, його доправили у лікарню. За інформацією місцевих ЗМІ, пілот відчув проблеми з управлінням невдовзі після вильоту, тому пішов на аварійну посадку. Дорожньо-транспортна пригода в Угорщині. Ваговоз розтрущив бетонну огорожу на мосту і завис у повітрі. Щоб підняти 6-тонну вантажівку, довелося пригнати 3 крани і перекрити дорогу. Водій відбувся легкими ушкодженнями. З кабіни його витягли пожежники. Найімовірніше, чоловік заснув за кермом. До того ж, напередодні в регіоні пройшов дощ, і дорога була мокрою і слизькою. У Варшаві екстремал підкорив 170-метрову будівлю. Відео, як відчайдух без страховки видирається на скляний фасад хмарочоса, зафільмувала польська журналістка. Вона також повідомила, що після завершення сходження альпініста затримала поліція. Чоловікові інкримінують порушення громадського порядку. Крапка у справі Депардьє. Прокуратура Парижа закрила розслідування щодо 70-річного актора, якому закидали зґвалтування 22-річної дівчини. Не вдалося назбирати достатньо доказів, щоб висунути обвинувачення. Зі скаргою на зірку французького кіно до поліції торік у серпні звернулася молода акторка. Стверджувала, що Депардьє зґвалтував її у своєму маєтку в Парижі. Актор це заперечив. 344 мільйони доларів виграв у лотерею житель штату Північна Кароліна. Щасливі цифри він знайшов на звороті папірців із передбаченнями в печиві, яке купив для онуки. На виграш навіть не сподівався і суми головного призу не знав. Тепер частину грошей хоче віддати на доброчинність – дитячим лікарням і організаціям, які допомагають ветеранам. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.